Всіх вітаю, друзі. Сьогодні у нас рибалка на Дніпрі. Ми будемо сьогодні пробувати ловити, звісно, ляща. А так будемо пробувати, що вийде. Один спін закинути на ляща, другий будемо пробувати на живця. Може щось спіймається на живця. Подивіться, яка красота навколо. Природа, Дніпро. Ловлю я ось на таку кормушку, кормушка 80 грам. Зварив таку кашу, пшено, і додавив магазиною, щоб не була така глизява. Ловлю я на опариші. Пробував на червяк поки покльовки є, але вони дуже слабкі. Зараз будемо пробувати на опариша. Опа, єсть. В точку пішла кормушка. Така сьогодні погода, то дощ, то вітер. То сонце вже світить потрошку. Є бичачок такий нажився. Трошки великуватий для нічого. Бо це була покльовка тільки що нажився. Його вже немає. Ні живця, ні риби. Покльовка. Єсть. Рибка єсть. Знову під лящик. Крупніший не хоче щось. Це такий розмір, один з найбільших. Такий мостик тут крутий. Здоровенний.
Воно ще щось є. Підльощичок маленький. Ось такий невеличкий екземплярчик. Зразу відпустимо його. Все, пішов. Клюка. Є рибка. Угу. Бореться. Є такі підлящики ловляться. Крупніша риба щось не хоче брати. Ось такий тільки підлящик ловиться. Невеличкий. Красавчик. Єсть закид. Єсть рибка. Так плавно йде, не смикається. О, це вже крупніше попався підльощик. Потихеньку укрупняємося. Ось такий красавчик. Ще й пищить. Є рибка. Це сопротивляється так нормально. Але ще знову невелике. Ні, це вже трошки більший. Підлящик пішов. Ось такий, друзі, підлящик. У нас тікав, утік. Уже крупніші почали. Але все одно невеликі. О! Знову підлящик невеликий. Ловляться всі, наче одного розміру. Ось такий підлящик невеличкий.
Тільки що зробив друзі закид і спіймали щось таке тихоня на падінні. Ось така красуня. Покльовує на живця. Єсть, друзі, на живця, щось у нас попалося, щось мощне. Друзі, такий судак у нас. Клюнув на живця. Такий. Перервав. Ви дивіться, який крутий судачок. Ось він. О, якраз підходящий розмір по нормі проходить. Є! Рибка. Може щось уже більше попалося. Або бойка просто. Та плюс-мінус. Однакова рибка. Ось така. Послабило. Ну, наче є рибка. Може щось хорошеньке попалося. І дощ знову починається. Крупніший підлящик, але все одно невеликий, але вже трошки більший, такий красунчик, ой. Єсть. Бойкий. Попався. Знов таки невеличкий. Карапуз. П'явки в нього на такі живуть паразити. Ось такий сьогоднішній наш улов. Візьму собі пару риб, а всю остальну випусту. Хай живе, росте. Відпускаємо нашу рибку.
Зараз вони дійдуть і попливуть, вони дивіться як. Плавай. Ой, ага.